на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події Дніпра, області та України, актуальні на цю годину. Двоє містян загинули, четверо поранені. Окупанти вдарили ракетами по Дніпру ввечері 25 жовтня. Серед жертв – жінка при Надії. Вона згоріла у власній автівці. 40 автобусів вже відремонтували, на черзі стільки ж. Дніпровське АТП, що постраждало через ворожу атаку наприкінці вересня, поступово відновлює роботу. Світлоповертальний браслет, люмінесцентні брелоки, спеціальний одяг. Журналісти відкритого зібрали поради експертів, як обезпечити себе в темряві. І про це та інше більш детально. Двоє загиблих, ще четверо поранених. Такі наслідки ворожої атаки по Дніпру. Надвечір 25 жовтня рашисти поцілили в один з районів міста. Внаслідок удару сталася пожежа на автозаправці. Зруйновані шиномонтаж та автомийка, що поруч. На в'їзді до заправки кількаметрова вирва від ворожого снаряду. В одній з автівок, як автомомент, виїздила з АЗС, заживо згоріла вагітна жінка. Російська атака також забрала життя працівника заправки. Продовжить моя колега Ольга Величко. Надвечір вівторка. Один з районів Дніпра здригнувся від вибуху. Російська ракета прилетіла по автозаправній станції. Це сталося приблизно о 22-й. На АЗС у цей момент було декілька машин. Хтось вже заправився, інші чекали на паливо. У цій автівці на момент вибуху було двоє. На пасажирському сидінні загинула вагітна жінка. Водій у тяжкому стані. Легковик саме виїжджав із автозаправки, як поблизу нього розірвався ворожий снаряд. Декількох людей рятувальникам вдалося вивезти з епіцентру вибуху. Боролися з вогнем майже півсотні надзвичайників. На щастя, не зайнялися резервуари з паливом, кажуть у ДСНС. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакувати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі. Резервуари не загорілися, горіла комплекс будівель на даній АЗС. Довкола місця вибуху – металеві уламки, побите скло. Не вірить очам пан Роман – 30-річний чоловік, власник шиномонтажу. Каже, поїхав з автосервісу за годину до вибуху. У мене на шиномонтажі стоїть камера. Як тільки я побачив, що взорвана АЗС, я одразу включив камеру, вона вже не працює. Тут було завжди людно, каже пан Роман. Шиномонтаж, заправка та автомийка – усе в одному автокомплексі. Шиномонтаж, каже чоловік, відкрили кілька днів тому. Ми тільки-тільки відкривалися, тільки цю надпись «Шиномонтаж» встановили, зробили, завезли нове обладнання. Я до сих пор в шокі, я взагалі не розумію, як цей об'єкт, тут немає ніяких ангарів, тут немає нічого такого, що могло б хоч якось оправдати цей безсмислений і жорстокий удар. Попередньо це була ракета Х-59, зазначають ДСНСники. Окрім жінки при Надії, ворожий снаряд забрав життя працівника АЗС. Ще четверо – поранених. Одна жінка отримала травму кисті, вона лікується вдома. Троє – у важкому стані. Травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торако-абдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності. Рашисти вкотре підтвердили, на полі бою вони перемогти не здатні, тому воюють з мирними. Розстрілюють навіть ще ненароджені життя. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 40 снарядів знищила за добу піротехніки Дніпропетровщини. В одному з районів Дніпра у воді виявили застарілу мінометну міну. В Кам'янському районі знайшли 30 застарілих артилерійських снарядів різних калібрів під час проведення земельних робіт. В Апостолівській громаді в лісосмузі натрапили на сучасний касетний бойовий елемент від урагану. Аналогічні небезпечні знахідки зафіксували також у Великомихайлівській громаді Синельниківського району та в селищі Червоногригорівка на Нікопольщині. Крім того, заперед ДСНС нашкодили 4 сучасні мінометні міни, які виявили під час розмінування звільнених від окупантів населених пунктів Херсонської області.
Росіяни нищать, ми відбудовуємо. У Дніпрі відновлюють АТП, що постраждало через удар ворожої ракети наприкінці вересня. У перші два дні після обстрілу на підприємстві відремонтували 10 автобусів, що дістали найменше пошкоджень. Далі лагодили транспорт, до якого були запчастини. В АТП кажуть, поновити нормальну роботу їм допомагають і звичайні дніпряни – мастильними матеріалами, акумуляторами або юридично. Головна проблема зараз – це скло. Знайти його важко, крім того, його повільно виготовляють. Загалом на ремонт ще чекають майже 30 великих та 10 середніх машин. Із 150 бусів нині на маршрутах міста працюють 60. Майже за місяць після цієї трагедії ми відбудували майже 40 середніх автобусів міських маршрутів, відремонтували приблизно 10 великих автобусів «Вольво» повищеної комфортності. Зараз на ремонт чекають ще автобуси. Пошкодження різні – від заміни лобового скла до відбудови салона. Нагадаємо, у ніч на 30 вересня росіяни вгатили іскандерами по АТП. Внаслідок удару згоріло 54 автобуси, ще 98 були пошкоджені. Крім того, уламки ракети потрощили ремонтні цехи, адмінбудівлю, шиномонтаж, мийку та малярку. Але найважча втрата для підприємства – загиблі працівники. Ворожа атака забрала життя 3 людей. Зразу постраждалих було дуже багато, там було дуже багато, там, ну, коли у людей, які тут були присутні, відкривалися контузії, але з ними усе гаразд, вони там на лікуванні на амбулаторному пробули там десь там тиждень-два. Зараз у лікарнях остаються один важкий водій, ну, на щастя, він вижив. Мобілізуватимуть до армії відновлення. Безробітних українців залучатимуть до суспільно-корисних робіт. Через повномасштабну війну майже 30% громадян України втратили роботу, кажуть в Мінекономіки. Всі, хто захоче, може долучитися до відбудови країни. За це українці отримуватимуть мінімальну зарплату. Наразі вона 6700 гривень. Армія відновлення допомагатиме ЗСУ, аварійно-рятувальним службам. Зокрема, люди облаштовуватимуть та укріплюватимуть блокпости, рубатимуть дерева для окопів, заготовлятимуть дрова для військових та населення. А ще розбиратимуть завали, відбудовуватимуть будинки, укріплюватимуть дамби та розчищатимуть дороги. Також працюватимуть з переселенцями, людьми з інвалідністю, літніми українцями. За організацію робіт відповідатимуть військове командування спільно з обласними військовими адміністраціями. На сьогодні суспільно-корисні роботи вже запроваджені в Сумській та Чернігівській областях. Вести бізнес стало складно. Через повномасштабну війну Росії проти України 75% підприємців Дніпропетровщини жаліються на погіршення умов роботи. 38% вважають їх надто складними. Це дані досліджень, яке провела Європейська бізнес-асоціація підприємців регіону. За результатами опитування, наша область на 3-му місці з 4-х за легкістю ведення бізнесу. Краще почуваються підприємці на Львівщині та Одещині. Серед причин, що позначаються на роботі та розвитку бізнесу – втрати активів на окупованих територіях, проблеми з логістикою та виїзд працівників за кордон. Заважає бюрократія. Втім, зараз завдяки розвитку електронних послуг вона посувається на другий план, зазначають експерти. За час воєнного стану кожен четвертий бізнесмен області втратив понад половину прибутків. Підприємці переконані, відкриття литовищ, морських портів та кордонів позитивно позначиться на бізнесі. А ще сподіваються на підтримку держави. Очікує на допомогу у відновленні, у перезапуску своїх компаній, у створенні стимулів для нових інвестицій та створення робочих місць, знову ж таки, зменшення рівня бюрократії в дозвільних процедурах і покращення як і дозвільних процедур, доступності їх і швидкості їх оформлення, так і деяких митних, податкових сервісів. Thank you.
26 жовтня на Дніпропетровщині знову запровадили стабілізаційні відключення. Обмеження торкнуться підприємств і побутових споживачів. Таке рішення ухвалила національна енергокомпанія «Укренерго». Там зазначили, пошкоджена ворогом інфраструктура все ще не витримує навантаження. Тому аварійні відключення – необхідний крок. Споживачів просять дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години, не вмикати потужні електроприлади в години пік. Заощаджувати мають підприємства, магазини та побутові абоненти. Бізнес закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, торгових центрів. А мешканців просять використовувати бойлери і пральні машини лише в нічний час. Такі заходи дозволять знизити навантаження на електромережі та дадуть можливість збалансувати роботу енергосистеми. Півмільярда для України. ЄБРР додатково виділить 300 мільйонів євро «Укренерго» на обладнання і 200 мільйонів євро «Нафтогазу» на закупку газу. Про це повідомив член Ради директорів Європейського банку реконструкції і розвитку Артем Шевальов. Він зазначив, аварійну позику для національної енергокомпанії виділять протягом наступного місяця. Таке рішення ще має затвердити Рада директорів. Проте, за словами Шевальова, швидкість ухвалення безпрецедентна для міжнародної фінансової організації. Таким чином, у 2022-2023 роках ЄБРР інвестує в Україну понад 3 мільярда євро для підтримки економіки, що постраждала через агресію РФ. До критичних ситуацій насосні станції Дніпра готові. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. У цьому запевнили фахівці Дніпроводоканалу. Кажуть, мають додаткові потужні генератори, що зможуть безперебійно працювати упродовж 9 годин. Крім того, на випадок ворожих атак комунальники мають чіткий механізм, як діяти, щоб забезпечити місто водою. Нагадаємо, 18 жовтня після ворожої атаки на об'єкт енергетичної інфраструктури області одна з насосних станцій Дніпра була знеструмлена. Але на підприємстві впродовж 2 годин за допомогою дизельного генератора відновили електроживлення. Буде відпрацьований алгоритм, кожен фахівець розуміє, що йому необхідно робити, де знаходяться ці генератори, як їх розгортати, підключати. І на станціях виконаний запас палива, в разі, якщо генератори будуть працювати тривалий час до відновлення стаціонарного енергозабезпечення. Такі генератори є передвижні та стаціонарні. У нас існує достатньо великий запас дизельних генераторів для того, щоб в будущі критичні, не дай Бог, ситуації ми завжди змогли своєчасно на це відреагувати. Мощність генератора складає 275 кВт. То есть, в принципе, запаса топлива хватает порядка, при полной его загрузке, хватает порядка на 9 часов работы. То есть, при необходимости топливо подвозится, и он полностью где-то порядка на 70-75% он покрывает все электроснабжение этой насосной станции. У темряві. У Дніпрі почали вимушено вимикати зовнішнє освітлення. Через ракетні атаки по наших енергооб'єктах місто заощаджує електроенергію. Відтепер на вулицях темно з 19-ї, а на мостах – з опівночі. У сутінках зростає ризик травмування та аварій. Як убезпечитися на вечірніх вулицях Дніпра, поради збирала Ніколь Савченко. Для Дар'ї міські дороги перетворилися на смугу перешкод. Дівчина повертається додому пізно. Спочатку їде на метро, потім трамваєм. На транспорт доводиться чекати в темряві, говорить Дар'я. Нещодавно я напоролась на стовп. Просто я йшла, темрява, я йду, і просто ці стовби, не знаю, для машин чи якісь паркувальники, які. Я просто ногою на нього налетіла, в мене розірвався пояс на плащі, в мене синець на нозі просто величезний. У темряві пішоходи непомітні для водіїв, тому кожен зараз має подбати про свою безпеку. У патрульній поліції акцентують, у пригоді стануть флікери – спеціальні світлоповертальні елементи, брелоки, браслети, значки або наклейки, які відбивають світло. Це не просто світловідбивачі, це те, що зараз реально рятує життя. Не просто так 2 роки тому було внесено зміни до правил дорожнього руху, в законодавстві, те, що пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи. Придбати флікери можна в інтернет-магазинах, велосипедних, спортивних та туристичних крамницях. Найдешевший варіант – світлоповертальна стрічка-браслет. Коштує такий помічник майже 100 гривень. Вона, в принципі, сама по собі згортається, згинається. Її можна вчепити як на там, якийсь рукав, так можна вчепити на, наприклад, рюкзак.
Врятувати життя на темних дорогах допоможуть і люмінесентні брелоки. Вони до 200 гривень. 400-500 доведеться витратити на клейкі світлоповертальні стрічки. Радять експерти й повсякденні аксесуари обирати з люмінесентними вставками. Є світловідбиваючі елементи там по периметру, а також на резинці. Це не в усіх виробах такі речі є, але ви можете завчасно собі передбачити. Фахівці розповідають, з увімкненими ближніми фарами водій помічає пішохода з 20-25 метрів. Флікери ж збільшують цю відстань до кілька сотень метрів. Якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів. А з дальнім світлом фар водій може помітити людину, яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. У темний час доби дніпрянам також радять запастись ліхтариками. Можна придбати звичайний або налобний, на батарейках або акумуляторі. Ціни на ліхтарики стартують від 500 гривень. Набагато зручніше з точки зору, зараз багато хто використовує там смартфонами, десь там собі підсвічує. По-перше, смартфон не вистачить там надовго, просаджує батарею і так далі. По-друге, знову ж таки, це не настільки безпечно його, мабуть, носити в темноті, враховуючи, що є не всюди рівні асфальти. На темних дорогах неабияке значення має й одяг. Краще за все знайти у шафі найяскравішу куртку. А від вбрання темного кольору зараз ліпше відмовитися. Якщо дозволяє бюджет, варто придбати спеціальну одежу із люмінесцентними вставками. Це може бути там навіть елементарно якісь і шкарпетки з елементами світловідбиваючими. Тобто, якщо ви десь там, я не знаю, на якомусь ровері там крутите педалі, штани, чи це якийсь верхній одяг, там шапка, головні бори, будь-які там мультифункціональні пов'язки і так далі. Журналісти відкритого теж дотримуються правил світлобезпеки. Маркуємо себе у темний час доби, екіпіруємось яскравим одягом із флікерами. Ось вдягайте куртку з світловідбиваючими елементами для маркування в темний час пори доби, а також ліхтар для освітлення, маркувальна стрічка, і рюкзак з елементами світловідбиваючими для переміщення безпечного по місту. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».Концерти, фести та екскурсії. 14 років громадська організація «Яскрава країна» із Дніпра розвивала соціальні і творчі проєкти. Переважно у них брала участь малеча та молодь. Після 24 лютого акценти змінилися. Опіка дітьми, підтримка родин військових та допомога захисникам. Про тих, хто тримає тил, далі в сюжеті. Допомога фронту для яскравої країни – справа не нова, але зараз роботи в десятки разів більше. Після повномасштабного вторгнення Росії, каже очільниця організації пані Ольга, першочергово збирали кошти і допомагали родинам бійців, дітям-переселенцям та не залишали без уваги і наших армійців. В принципі, можемо сказати, що вже є і те, чим можна, не знаю, пишатися. Просто те, що ми робили, робили з душою, робили від всього серця. І ми дякуємо всім, хто нас підтримував. Я скажу, що всі наші партнери, яких ми мали по культурних проєктах, вони відразу відгукнулися і долучилися. Наразі вдалося за підтримки європейських партнерів відправити на відпочинок вихованців Криворізької музичної школи. Ці юні таланти зняли зворушливий кліп про життя українських дітей у бомбосховищі. Головна мета поїздки – розрадити малечу. Надійшла така пропозиція, що одна з мережів іспанських готелів погодилася на 2 тижні запросити повністю за свій кошт дітей відпочити. І ми зараз плануємо низку акцій, щоб наші діти з українськими піснями, з репертуаром виступили на локаціях і концертних площадках якраз Іспанії, знову ж таки, привернули увагу до того, що відбувається, як страждають діти і взагалі, що Україні потрібна допомога. Наближати перемогу яскравій країні допомагає соціально-відповідальний бізнес. Так, директорка одного з АТП Дніпра Лариса Новикова знайшла двигун для автівки нашим захисникам із повітряного командування «Схід». Доєдналися до справи волонтери і небайдужі. Задонатили на вартісну деталь. Пані Лариса каже, підтримують наших захисників не перший рік. Ми ремонтували техніку. Тобто, чим могли, допомагали.
Але з початком агресії ми дійсно підключились і стали активними. Запасні частини деякі. В них були потреби на ремонт техніки. І техніки багато, тому і потреби великі. І є найменування запасних частин, і ми допомагали їх придбанню. Тому і наразі, ну, люба техніка, яка працює, вона потребує ремонту. Військові вдячні за допомогу. А ще яскрава країна, зазначають у повітряному командуванні «Схід», підтримує і моральний дух бійців. Маленькі зірочки влаштовують концерти і надихають наших бійців на перемогу. Така підтримка була дуже важлива з перших днів, з 24 лютого, тому що ми відчували, що ми тут не самі, ми вдома. Нас підтримують з усіх боків, і не тому, що ми тут маємо зброю, а тому, що ми серед своїх людей, ми себе вдома, ми захищаємо їх, вони нас за це підтримують. І не тільки за це, просто за те, що ми вдома, ми свої, серед своїх. Тому ми, вважаю, перемагаємо. Зараз у волонтерів нові потреби – підготувати військових до холодів. Голова правління громадської організації «Яскрава країна» Ольга Обласова просить усіх небайдужих доєднуватись. Зараз залишається теж дуже багато нібито дрібних, але важливих потреб і для облаштування побуту, і для утеплення напередодні зими приміщень, де наші бійці мешкають. Ну, знаєте, іноді виникають такі зовсім дрібні речі, і ми прекрасно розуміємо, що їх неможливо закрити якимись там серйозними державними закупівлями або якимись там ще, але без них неможливо. Разом ми сила. Кожна гривня зараз важлива. Якщо бажаєте допомогти, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Бойові трофеї, відвантаження гуманітарки та солодощі. Для дітей-переселенців організували екскурсію координаційним штабом волонтерів Дніпра. Внутрішню кухню бійців тилу побачили понад 80 хлопчиків та дівчаток. Бавили їх інтерактивами. Разом з волонтерами вони плели сітки, збирали аптечки, виготовляли свічки, сортували продукти. Розповіли дітям і про роботу відділу евакуації. Екскурсанти, які хочуть стати до лав волонтерів координаційного штабу Дніпра, у вільний час можуть і далі допомагати добродіям. Ми розробили їм такі сертифікати, у кожного він буде по напрямках, ми поділимо їх на групи і кожна команда буде відвідувати наші центри виготовлення бронежилетів, виготовлення пальників. Вони будуть збирати для військових сьогодні заявки і відгружати військовим все, що їм необхідно. Тому основні напрямки, вони сьогодні будуть там задіяні. Звичайно, вони відвідують наш музей, який ми зробили, така маленька експозиція. І у кожного буде відмітка, де він побував і чому він навчився. Ліків проти неї не існує. Водночас ця хвороба може викликати параліч або призвести до смерті. Єдине спасіння – своєчасна вакцинація. Медики кажуть, поліоміеліт повертається в Україну. Все через низький рівень щеплень. Захворіти можуть усі. Найчастіше недуга вражає малечу до 5 років. Небезпечна інфекція потрапляє до організму через немиті руки, їжу чи брудну воду. Якщо ж 90% людей в Україні вакциновані, поліоміеліт не поширюється. В Україні щеплення проти поліо входить у перелік обов'язкових. Їх роблять дітям у державних поліклініках безкоштовно, відповідно до календаря щеплень. Якщо у вашої дитини зараз відповідний вік, або якщо із тих або інших причин ви не отримали щеплення в указаний термін, то необхідно звернутися до свого сімейного лікаря та пройти курс вакцинації або наздогнати упущену дозу. Тобто запрошуємо всіх юних мешканців Дніпра на вакцинацію. На сьогоднішній день усі амбулаторії сімейної медицини забезпечені як інактивованою вакциною від поліоміеліту для первинного щеплення, так і живою оральною вакциною для ревакцинації. Кожного разу ми робили щеплення по графіку, по таблицям. Нічого не пропускали, тому що я вважаю, що кожна людина повинна робити щеплення, адже це наше здоров'я. І сьогодні ми прийшли, тому що нам назначив лікар в цьому місяці проходити. Ми стараємося не пропускати.
А тим часом в нашій області продовжується вакцинація від ковіду. Загалом зараз імунізовані майже 60% дорослого населення. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На Дніпропетровщині є три вакцини – CoronaVac, Pfizer та Johnson & Johnson. Загалом понад 270 тисяч доз. В області працюють 21 центр масової вакцинації, майже 200 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Процедура незмінна. Заповнюйте анкету, а також згоду на імунізацію – далі огляд в лікаря і щеплення. Після уколу півгодини слід побути поряд з медиками. Я жінка вже доволі преклонного віку і вирішилась сама. Прошлий рік ми робили цю ж прививку, а в цьому році, от ровно через рік, ми прийшли опять повторити. Хоча вокруг нас люди боліли, дуже тяжело переносили, от без прививок, хто побоявся. А ми оптимістично настроєні і вважаємо, що це робити треба. Загалом з початку пандемії вакцинувалися понад 3 мільйона жителів регіона. Першу бустерну дозу вже зробили понад 300 тисяч мешканців, з них майже третина – літні люди. Другий бустер отримали більш ніж 13 тисяч людей. 82% пацієнтів, які перебувають в стаціонарі в більш тяжкому, важкому стані, то пацієнти, які не мають жодного щеплення. І якщо діти в нас не щеплені за віком більшості, починаючи з 4 тижнів діти в нас є в стаціонарі, то дорослі після 60 років не щеплені зовсім, то така дуже сумна картина для нашої області. Якщо б вони були щеплені, то вони б не були в стаціонарі. Всього ми маємо на сьогодні, на ранок, 5,5 тисяч хворих. Пралка дорівнює російська армія. В чеському містечку Літоморжиці розмалювали постамент пам'ятника полеглим червоноармійцям. Тепер він схожий на пральну машину. Бо через масове мародерство російських військовослужбовців в Україні ця побутова техніка стала одним із символів війни. Саму ж скульптуру солдата облили червоною фарбою. Цей монумент встановили в Центральному міському парку в 1975 році. Його присвятили радянським воїнам, які загинули при звільненні Чехословаччини від нацистів. Формально пам'ятник має статус військового поховання, хоч ніяких останків під ним немає. Мер міста, коментуючи інцидент, зазначив, фарбу відмиють, але на пам'ятнику розмістять табличку. Вона пояснюватиме, чому монумент з'явився в парковій зоні. І ще інформація на сам кінець. У Дніпрі 27 жовтня раніше закінчать курсувати маршрутами трамваї номер 6 та 9. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Зміни пов'язані з ремонтом контактної мережі на Амурському мосту. Враховуйте це при плануванні маршрутів. Більш детальна інформація на нашому сайті. На цьому в мене все. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!